ми, скажімо так, стартуємо. Раді вас вітати у таборі «З любов'ю в серце», який 7-й рік поспіль працює і здійснює свою діяльність для наших захисників, воїнів, які стали на захід нашої країни. Ага, все, дивись. Все, молодці. Контакт ножками є всіх? Так. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Пресс-центр дізнався від свого реабілітолога, з яким в Ірпіні ми займаємося моєю фізичною реабілітацією. Та як хлопці між собою контактують, і він такий доволі відомий реабілітолог. Ну і вони контактують, і ось один з хлопців йому розказав, що от відпочивав в такому реабілітаційному центрі, що йому дуже, дуже сподобалось, і що вони ще можуть приймати хлопців. У повному контакті має просто пройти крізь павутинку з точки А в точку Б, не обходячи павутинку, тобто крізь павутинку, не під павутинкою, а крізь павутинку маєте пройти. Через одного так друг друга. Ні, я думаю, хоч трошки. Мир. Тепло біля вогню, скажіть? Да. Правда? У тих, хто сидить навколо цієї ватри, ця війна, їхнє життя, як правило, змінила кардинально. І просто, щоб, як скажімо так, уже познайомилися, ближче здружилися, кожен з вас зможе, ну, скажімо, розказати і те, що він захоче, те, що він буде вважати правильним і потрібним. Для наших бійців саме головне, щоб вони відчували, що ця боротьба не даремна, правда? І що ці всі жертви не даремні. Я при Радянському Союзі служив на Камчатці, на флоті. І знаєте, і тоді вже цього братства не було, якби не хахли, все одно ставились до людей як другого рівня. Що вони вищі, ми нижчі. Так сложилася ситуація, що я попала в Іловайський котел, була ранена, і потім мене відновлювали, повертали к житті дві країни – це Германія і Литва. У мене був досвід до цього, як я говорю, що я був в Сараєво в 96-му році. Ну і потім вже в 18-му році, і сам пішов добровольцем батальйон «Айдар». Успел повоевать, так сказать, ротация. И в конце, последний день уже ротации, меня ранило. Тяжело. Балакать важко. Поранення. Снайпер в голову. Раз, два, три, чотири. Чотири роки поранення. Через тиждень, ну, праздник. Ну, да. Другий день народження? Да, да. Я коли приїхав на змагання вже, і людина повністю без ноги, повністю без руки, вона плавала. Я такий сижу, блін, а це я дріж, я от з руками, з ногами, я не можу. А тут людина плаває. Навіть якщо там знову будуть українські прапори, і буде українська влада, і все буде Україна, там просто я туди не повернусь за жодних обставин більше, тому що люди там все одно не змінні і не зміняться взагалі. Тому це місце просто одночасно перестало бути вдома. Швидка, як велика собача будка. Ха-ха-ха!
Ми ще сховуємо. Скільки років пройшло? 100 років. А весь мішок все торже. Ти що, я зайду? Давай я. Потрапила на фронт, і моя мета була доказати самій собі, що я можу бути корисна цій країні. Я отака, я ж кажу, ідеалістка. І для мене Україна – це не просто слово, і не просто там, що я сита, мої діти там в діті, і не голодні. Це для мене не все. Ми з вами приїхали, насправді, дуже таке, по-перше, гарне місце. Я не знаю, мені подобається, не знаю, як вам. То є найстаріша церква Гуцульщини. В свій час, вона 1600 року, щоб ви розуміли. І якби іншої дороги, ніж оця кладка, до неї немає. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як у наказ. Сонце сідає, ніч наступає, повертається без нас. Я просто говорив походу на кордоні. Ми відволікаємося, не губимося. Влад іде замикаючий з дружиною, там буде йти з донькою. Ми йдемо грядку всі. Один у одному допомагаємо. Дивимося один за одним, тобто, бо це є горби. Знімай, знімай, розбивай. Щоб ти не хотів, бо будеш мати на лишенні, не повії вітерець. Ти моя любов! Ти рідна матінко моя, земля, ла-лай-ла-ла-ла. Ла-лай-ла-лай-ла-ла. Пий чарельну воду. Так. О, Боже, я це змогла. Хто молодці? Ми молодці. Вырешила на Вильню пить, и понимаете, во-первых, я по профессии медик, я анестезистка, и в 2014 году у меня были мои друзья, которые уже находились в Донбассе, и то есть информация о том, насколько нужны медики, я об этом знала, и поэтому решила в июле месяце выделить месяц-два. Ми нарізали, скинули їх нарізані в цей, у відро і все. Ну, це ж гори. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, до нім повертається спецназ. Я хочу зробити на Христоша ділич. Тут маленький костя, небо якесь там. Це ми вже зробили. Повернути сюди, щоб вона вже йшла, бо інакше утвориться дірочка. Тому нам треба цю ниточку зачепити. Сюди, правильно, правильно. І сюди, так, правильно. Нам треба поміняти нитки. Бачите, ті, що є вверху, є внизу, два ряди. Нам треба.
Воно ж в будь-якому випадку йде енергообмін. Тобто і те, про що я вже говорила, що саме завдяки цьому це є один з ресурсів, який допомагає відновлюватися і який допомагає продовжувати займатися цим і надалі, як би не було інколи важко. І треба нагріти. Загального потівництва 11-го потока. Скажи, серйозно?